Касовий апарат тягне за собою облік товарів. Це стосується як ФОП на загальній, так і на спрощеній системі оподаткування. У цьому ролику дуже детально поясню про облік товарних запасів та відповім на типові питання. Наприклад, що робити, коли первинних документів немає? Чи треба вести облік товарів, якщо я продаю виключно по безготівці? А також, що робити з обліком, коли у вас є мікс товарів, які підлягають і не підлягають обліку, та й багато іншого. Додивляйтесь до кінця, розповім все дуже детально з посиланням на роз'яснення податківців. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам і бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати повністю безкоштовні юридичні консультації, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Облік товарних запасів для ФОП був затверджений наказом Мінфіну номер 496 від 3 вересня 2021 року та вступив в силу 26 листопада 2021 року. Саме з 26 листопада 2021 року облік товарних запасів зобов'язані вести ФОП на загальній системі оподаткування та ФОП на спрощеній системі оподаткування, які є платниками ПДВ, і причому незалежно від того, який товар продають. А ФОПи-спрощенці, які не працюють з ПДВ, ведуть облік товарних запасів тільки у тому випадку, якщо вони продають ліки, ювелірку чи складні технічні пристрої. Франшиза супермаркету Spar – це міжнародний бренд, ефективна бізнес-модель, навчання та підтримка. Що таке ювелірка та ліки, я думаю, зрозуміло всім без якихось додаткових роз'яснень. Ювелірка – це те, де є дорогоцінні каміння чи дорогоцінні метали, наприклад. А ліки – це ті речовини, які є внесені в державний реєстр лікарських засобів. Тобто тут фактично є однозначність. А от де немає однозначності, це в складних технічних пристроях. Дехто вважає, що це все, що включається в розетку, є складним технічним пристроєм. Інші думають, що все, що має гарантію, є складним технічним пристроєм. Але насправді давайте не будемо гадати на кавовій гущі, а розставимо всі крапки над «і». Все, що є складним технічним пристроєм, воно є затверджено постановою Кабінету міністрів України номер 231 від 16 березня 2017 року. Там є прям конкретний перелік товарів. Якщо ваш товар не є в переліку, значить він не є складним технічним пристроєм, навіть якщо він включається в розетку, чи навіть якщо на нього є гарантія. Головне, щоб він був в переліку. Насправді цю постанову Кабінету міністрів треба ще вміти правильно читати, щоб правильно її застосувати. Міністерство економіки дало свій коментар, в якому вказало, що товарні позиції, які мають чотирьохзначний код, застосовуються лише в тому випадку, якщо вони не мають деталізації на рівні підгрупи, тобто десятизначних кодів. Зразу показую це на прикладі. Ось ми бачимо код 9207 «Музичні інструменти», який не має підкодів. Це означає, що складні технічні пристрої – це повністю всі музичні інструменти. А от зразу внизу код 9503, який має підкоди. Це означає, що сюди не входить вся група 9503, типу трьохколисних велосипедів чи самокатів, а входять лише ті перелічені товари на рівні субпозиції з десятизначними кодами. Ну і зразу випереджаю ваші коментарі. А що робити, якщо я продаю вживані товари, які є в переліку? Чи треба тоді мати первинні документи? Новини в мене для вас, на жаль, не дуже втішні. Податківці чітко стверджують, продаєте вживані товари, значить, ведете облік товарів, якщо ці товари є в переліку складних технічних пристроїв і винятку нема. На жаль, мушу знову забігти наперед і сказати, що невтішна новина також і для дропшиперів. Якщо у вас ризикова група товарів і ви дропшипер, облік товарів треба вести все одно згідно роз'яснення податківців, бачите його на екрані. Як бачите, в мене для вас дуже детальне пояснення, і ще далі в ролику буде ще більше деталей, вам сподобається. Проте, хочу нагадати, що 20 травня стартує курс РРО 2.0, де як мінімум в 10 раз більше інформації і більше деталей стосовно обліку, фіскалізації, касової дисципліни. Курс по РРО 2.0 спрямований вас підготувати повністю до всіх змін, які будуть у зв'язку з фіскалізацією з 1 липня. Тому він вам точно пригодиться. Він складається з 6 вебінарів по 2 години, де я вас буквально за руку проведу по всіх нюансах роботи з РРО, обліком товарів від А до Я. Обов'язково детально ознайомтесь із програмою курсу, лінк в описі до відео. Початок навчання вже дуже скоро, а кількість місць насправді обмежена. Тому поспішіть зайняти собі місце, лінк в описі до відео. Чекаю вас на курсі.
як же вести цю форму обліку товарних запасів та як вона виглядає. Вести ви її можете як в електронній формі, так і в паперовій. При цьому вона ведеться на кожну торгову точку окремо та має зберігатися саме на конкретній торговій точці, тому що податківці на фактичній перевірці мають право її перевіряти та питати про цю форму. Бланк форми бачите зараз на екрані. В колонці 1 заповняєте порядковий номер запису. В колонку 2, яка теж виділена, просто пишете дату, якою здійснили запис. Нагадаю, що форма ведеться на щомісячній основі, і у вас за кожен місяць має бути окрема папочка з обліком товарів та підшитими первинними документами. В колонки з 3 по 6 вказуєте реквізити первинного документу, на основі якого відбулася закупка. Там також має бути найменування вашого постачальника і обов'язково має бути код ЄДРПО. А в колонці 7 вказуєте загальну вартість закупленого вами товару згідно накладної, без деталізації по кожній товарній позиції. Колонку 8 заповнювати на вибуття товару потрібно тільки тоді, коли ви не продаєте товар через РРО. Коли продаєте по безготівці, тоді тільки заповнюєте про те, що товар вибув. Також в колонці 8 можете заповнити, наприклад, якщо товар був знищений або пошкоджений чи використаний для власних потреб. Тоді заповнюйте цю колонку. До речі, важливе питання, чи треба вести облік товарних запасів, якщо вам не треба РРО, бо ви працюєте виключно по безготівці. Для цього маю окреме роз'яснення податківців, як завжди, чітко та конкретно. І, на жаль, вони в ньому пишуть, що облік товарних запасів не поширюється лише на ФОП першої групи. На всі решта облік товарних запасів поширюється. Тому неважливо, чи треба вам касу, чи не треба, чи продаєте по безготівці чи по готівці, облік товарних запасів ведете, навіть якщо працюєте без РРО і маєте ризикову групу товарів. До речі, також бланк форми обліку товарних запасів залишу в себе в телеграм-каналі, щоб ви буквально зразу змогли завантажити готовий файл і з прикладом заповнення його собі використовувати. Тому переходьте в Телеграм, завантажуйте. Ну і в нас залишилося насправді з'ясувати ще декілька важливих питань, які стосуються обліку товарних запасів. Якщо у вас є на одному ФОПі мікс товарів, які підлягають обліку та не підлягають обліку, то в такому випадку, на жаль, згідно роз'яснення податківців, треба вести облік товарних запасів на всі ваші товари. І ті, що підлягають, і ті, що не підлягають обліку. До речі, саме через це облік товарних запасів є певною скринькою Пандори. Якщо у вас продуктовий магазин і на 99% продаються саме продукти, але якщо випадково буде продаватися десь на якійсь вітрині складний технічний пристрій, це означає, що на реальній перевірці податково буде вимагати облік і первинку на всі товари, на кожен продукт харчування, що ви продаєте, бо у вас є 1% ризикових товарів. Тут логічне питання. А що робити, якщо у мене немає первинних документів? І насправді є тільки один вихід. ФОПи, які зареєстровані до 26 листопада 2021 року, мають право зробити опис товарних залишків на початок обліку. І якраз це заміняє первинні документи, і туди можна записати повністю всі товари, які ви маєте без первинки. Як бачите на слайді, податкова теж це підтверджувала у своїх роз'ясненнях. Ну і, звичайно, не можемо оминути питання штрафів за відсутність обліку. Нема обліку, штраф 100% від суми проданого товару. Але податківці випустили досить конкретне роз'яснення, де вказали, що за відсутність обліку під час дії воєнного стану штрафи не застосовуються, окрім адміністративних. А це декілька сотень гривень, що, в принципі, не суттєво. Тому можна спокійно видихнути. Проте, якщо все ж таки з 1 липня повертають РРО та штрафи, це роз'яснення втрачає силу, та штрафи будуть застосовуватися у розмірі 100% від суми проданого товару без товарного обліку. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на моє наступне відео, у якому я розповів, як податкова перевіряє працівників в залежності від обсягів вашої діяльності. Обов'язково переходьте на це відео, впевнений, воно буде корисним. Побачимось в наступному ролику.